Польська сторона призупиняє застосування статті 3 пункту 1 угоди Кабінету міністрів України та Уряду Республіки Польща про правила місцевого прикордонного руху. Відповідно до цього, в ніч з 3 на 4 липня 2016 року з 1 години за київським часом громадяни України, які перетинали кордон з Польщею за спеціальними дозволами в рамках малого прикордонного руху, зможуть перетнути кордон тільки на загальних підставах.